Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 9. Олег зупинив авто біля входу до найрозкішнішого ресторану міста «Лекоп». Він вийшов з машини, обійшов і відкрив мені двері, простягнув руку. Я 100 років не була у подібному місці. Мабуть, поки я сиділа вдома і чекала на тебе з буцімто наради, ти отак подавав руку блондинці. Я чарівно усміхаюся і виходжу з машини. Ми зустрічаємося поглядами, і він стискає мою долоню. Це вже не той закритий і суворий чоловік, якого я вперше побачила в притулку. Він опускає очі і дивиться на мої губи, які я нафарбувала яскраво-червоним кольором. Ми підіймаємося сходами на другий поверх. Я відчуваю на собі погляди інших чоловіків. Моя чорна сукня так обтягує стегна, що ледь не репається. Декольте вигідно підкреслює груди. Ще 1,5 місяця тому я б зашарілася від такої уваги і поводилася скромніше. Та зараз я вирішила, що мені нічого більше соромитися. Сьогодні я найгарніша і наймолодша у своєму житті. Завтра я стану старше, післязавтра також. Отже, саме сьогодні я є тим недосяжним ідеалом у своєму житті, про який мріятиму завтра. Ми займаємо свій столик. Спочатку ніяково мовчимо. «Вина?» – пропонує Олег. «Так, будь ласка». Коли вино приносять, він наливає мені його у келих. Я роблю перший ковток. Олег розтібає верхній гудзик на сорочці, ніби йому спекотно. Можливо, це через мій зовнішній вигляд. Мені приємно. Що? Мені приємно, що через мене ти нервуєш. Кажу і відразу подумки осмикую себе. Аліно, не будь мужиком. Дай йому самому зробити перший крок. Натомість він усміхається. Є трохи. Ти маєш приголомшливий вигляд. Я тягнуся до кошика з хлібцями, і мої груди майже вивалюються з декольте. Ти спеціально це робиш? А діє? Тепер ми обоє усміхаємося. А ти жорстока. Якби я була жорстока, кажу, а тим часом знімаю трусики і кладу перед ним на стіл. То я б зробила так. Мить ми мовчимо, поїдаючи одне одного поглядами. Тим часом підходить офіціант з нашим замовленням, і Олег швидко ховає мою білизну в кишеню піджака. Коли офіціант йде, Олег прокашлюється. Я радий, що ти теж виявилася вегетаріанкою. Ти не уявляєш, як важко знайти жінку з такими ж цінностями, як і в мене. Я мугикаю. А вже ж я знаю, враховуючи те, що про твоє вегетаріанство я дізналася з Теки Марії, і вона змусила мене до цього. Я повільно жую грецький салат, пережовуючи кожний шматочок огірка і моцарелли, граюся оливкою. Олегу не до їжі, він не зводить погляду з мого рота. Напруга між нами зростає. Врешті він пропонує закінчити вечерю і поїхати до нього. Раніше я б ніколи не погодилася на подібну пропозицію на першому побаченні. Я навіть засуджувала інших жінок за таку поведінку. Зверхньо дивилася на них, вважаючи себе кращою і витонченішою, менш доступною. Та зараз я раптом зрозуміла, як багато втрачала через обмеження, які сама собі вигадала. Залюбки, промовляю, і ми встаємо з-за столу. Олег залишає гроші, і ми виходимо. Він поспішає. Хапає мене за руку і веде до авто. По дорозі додому ми мовчимо. Олег напружено дивиться на дорогу, час від часу поглядаючи на мене. Він простягає руку і стискає моє коліно. Потім, повільно погладжуючи, підіймається вище, дістає краю панчохи, стискає внутрішню частину стегна. Я відчуваю напругу внизу живота і видаю тихий стогін. Підсовуюся ближче до нього. Він засовує руку ще вище, аж поки не торкається пальцями оголеної шкіри. Вузол внизу живота тягне сильніше. Я стискаю ногами його руку і закриваю очі. Я готова до наступного кроку. Аж тут він відсовується. «Приїхали», – каже хриплим від збудження голосом. Він виходить з машини. Я глибоко зітхаю, бо він зіпсував момент, і виходжу за ним. Ми стоїмо перед елітною багатоповерхівкою у центрі міста. Я здивована, бо думала, що такий борець за тварин і відлюдник має жити в окремому домі, якомога далі від людей.
Він бере мене за руку, і ми заходимо у під'їзд. Охорона на рецепції вітається. Хлопці зацікавлено дивляться на мене. Я бачу в їхніх очах схвалення і усміхаюся. Кожного з них я б могла народити. Значить, це правда, що чоловіки люблять сексуальних матусь. У ліфті ми цілуємося. Олег притискає мене до стіни, кусає за губу. Він збуджений, і мені це подобається. В роки, коли я була з тобою, я ніколи не відчувала себе настільки бажаною. Навіть спочатку. Ти був ніжним, обережним, лагідним і розуміючим, але ніколи не згорав від бажання. Коли ми заходимо у квартиру, він більше не стримується. Кидає ключі на столик, підіймає мене. Я охоплюю його талію ногами, і моя сукня підскакує вгору. Груди вивалюються з декольте, яке так довго стискало й обмежувало їх. Олег впивається в них губами, проводить язиком, і я стогну від задоволення. Поки ми переміщуємося у спальню, я стягую сукню і опиняюся повністю голою. Його руки рухаються моїм тілом. Він цілує мене у шию, проводить по ній язиком. Від його гарячого подиху моя шкіра покривається сиротами. Потім кусає мене за губу і кидає на ліжко. Сам знімає піджак. Поспішає так, що ледь не відриває гудзики, стягуючи з себе сорочку. Знімає штани. Підіймаю голову, щоб розгледіти його тіло. Я ніколи не була ні з ким, крім чоловіка. І мені цікаво, як виглядають інші. Я в захваті від його м'язистих рук і широких плечей. Воліла б порозглядати ще, та він підійшов до ліжка і ліг поруч. «Готова?» – прошепотів хрипло. Я сміюся. Аж тут мій сміх обривається, бо він закриває мені рота поцілунком і різко входить у мене. Розділ 10. Коли все закінчилося, Олег притягнув мене до себе й швидко заснув. Мені ж не спиться. Намагаюся зрозуміти, чи щось змінилося, але в голові сама каша. Лежу якийсь час, розглядаючи стіну і розмірковуючи, чи отримала те, що хотіла. Було б легше відповісти, якби я точно знала, чого саме хотіла. Я подумала, що могла б бути ідеальною коханкою для жонатого чоловіка. Вже була заміжня і більше не хочу, доросла, завжди зрозумію. Не можу мати дітей, а отже, навряд чи завагітнію. Та не буду дзвонити дружині і намагатися зруйнувати сім'ю. Я встаю з ліжка і одягаюся, тихо виходжу з квартири. Викликаю таксі, проходжу повз охорону і відводжу погляд. Мені соромно, хоча соромитися нічого. Цієї миті я відчуваю не зближення, а відчуження з Олегом. Хочеться побути самій. Вже вдома швидко приймаю теплий душ. Намагаюся змити з себе його запах. Потім хапаю і міцно притискаю до себе Лакі, яка увесь цей час чекала на мене біля вхідних дверей. У грудях розливається тепло. Я лягаю у м'яке ліжко, яке скоро перестане бути моїм, і засинаю міцним сном. Вранці прокидаюся від того, що всі 3 будильники розриваються. Дивлюся на годинник і вскакую з ліжка. 7:45. До початку робочого дня 15 хвилин. І якщо запізнюся, Олег подумає, що це після проведеної разом ночі я вирішила, що в мене є особливі привілеї. Швидко збираюся і кулею вилітаю з будинку. Їду на таксі. До початку робочого дня залишається 5 хвилин. Мимохідь відмічаю, що він також не написав і не зателефонував мені. А міг би. Коли таксі під'їжджає до офісу, швидко вискакую з машини і мчу до кабінету. Тетяна дивиться на мене, проводячи здивованим поглядом по розтріпаному волоссю та ненафарбованому обличчю. Я хапаю косметичку і мчу у туалет, бо не може ідеальна коханка мати такий вигляд. Підводжу очі чорним олівцем і фарбую губи червоним блиском. Пригладжую волосся. Повертаюся до кабінету. Намагаюся зосередитися і виконувати свою роботу. Проте мене не покидають думки, чому він не подзвонив, чи не написав. Я ніколи не мала стосунків ні з ким, крім чоловіка, і не знаю, як має бути. Але впевнена, що після проведеної разом ночі мовчати не годиться. Проходить ще кілька годин, однак Олег так і не з'являється. Коли на годиннику настає довгоочікуване 17:00, я вскакую зі стільця, швидко збираюся і прямую коридором до його кабінету. Стукаю у двері. Ніхто не відповідає.
Він у відрядженні, кидає насмішкувато з іншого кінця коридору Тетяна. Вона хитає головою і йде. Я дістаю телефон і пишу Марії, бо без допомоги досвідченої свахи мені не обійтися. За хвилину отримую відповідь. Ввечері приїду, поговоримо. На душі стає легше. Додому йду пішки, треба економити. Сподіваюся, що Марія привезе щось поїсти, бо ті огірки вже поперек горла стоять. Ввечері, коли приїжджає Марія, я відразу біжу у підвал за пляшкою вина. Коли повертаюся, подруга вже розкладає продукти до холодильника. Я вихоплюю сир і нарізаю тонкими шматочками. Запихаю один до рота. «То ви справді переспали?» – здивовано дивиться на мене подруга, коли я розповідаю їй про побачення. В її погляді я бачу якусь незрозумілу мені емоцію. «Не пиши й не телефонуй йому», – категорично радить Марія. «Якщо почнеш бігати за ним чи станеш більш доступною, він ніколи з тобою не одружиться. Покажи, що до тебе стоїть черга з закоханих чоловіків». «Ну, і як же я це покажу, якщо крім нього у мене нікого немає?» Подруга задумується, а потім підскакує на стільці, ніби їй в голову прийшла чудова ідея. «Відтепер на роботу тебе возитиме привабливий блондин. Це мій знайомий. Він створить потрібний чоловічий фон для ревнощів». Я не сперечаюся. Економія на таксі в моєму випадку – це те, що лікар прописав. Я беру тарілку з сиром і сідаю за стіл. Замислено відпиваю вина. «Ну чого ти?» – каже подруга з жалістю. «Влаштуємо тобі ще кілька побачень, щоб ти розвіялася. Настрою немає. Мені з'їжджати через 2 тижні, а зарплатні вистачить, хіба що комуналку оплатити». Марія задумалася. «Слухай», і її обличчя осяяла посмішка. «Ти ж все одно звідси переїдеш і все залишиш тій блондинці». Я кивнула. «Але ж ці меблі, вино, одяг, техніку ви купували разом?» Я знову кивнула. «Тоді чого б тобі не продати те, на що не треба майнових прав, і не відкрити свою справу? Саме лише вино з вашого підвалу потягне на кілька десятків тисяч доларів. Його брендовий одяг також немало коштуватиме, меблі у будинку старовинні. Я думаю, що любителям раритету зайдуть». Я задумалася. Її пропозиція виглядала дикою і водночас дуже привабливою. «А який бізнес я відкрию?» Подруга знизала плечима. «Ну, що ти там любиш робити? Готувати? Створи своє кулінарне шоу в Ютубі. Це буде робота, яка приноситиме задоволення, і водночас ти зможеш оплачувати рахунки. А Олег? Мені вже не треба буде його зваблювати». «Чого це?» – дивується Марія. «Може, й не його одного. Я раджу тобі сходити на кілька побачень. І ти думаєш, в мене вийде? Я про кулінарне шоу». Усе життя я ховалася за спиною чоловіка, і сама думка про те, що я можу робити щось сама, і це щось стане успішним, здається мені дивною. «Ну, я ж змогла відкрити шлюбну агенцію. То чому ти не зможеш?» Коли Марія йде, міцно обійнявши мене на прощання і пообіцявши в усьому допомагати, я продовжую обдумувати її слова. Ходжу будинком, оглядаючи речі навколо зовсім іншими очима. Раніше я все накопичувала, хотіла зберегти та привласнити, бо вважала це місце своїм домом. Тепер же кожна річ стала потенційним прибутком. Наприклад, дерев'яний стіл ручної роботи з розписом, що стоїть у вітальні. Ми купили його за $1500. Думаю, що зможу через знайомих чоловіка продати його за 1000. На хвилину зупиняюся, бо все ще називаю тебе своїм чоловіком. І ця думка мене дивує. Спускаюся у підвал. Кожна пляшка коштує від $500. Лише на вині я можу заробити 60 і більше тисяч, навіть якщо продам його дешевше. Проблема в тому, як все це швидко збути. Я згадую про нашого спільного знайомого, який займається перепродажем речей. Він кілька разів бував у нас вдома. Думаю, можна спробувати до нього звернутися. Тягнуся за телефоном і мимоволі очікую побачити повідомлення від Олега. Проте нічого немає. Набираю номер знайомого. «Алло», чую сонний голос. З запізненням розумію, що вже 11 година вечора. «Сергій,
Пробач, що так пізно. Це Аліна, дружина покійного Максима. Мені потрібна твоя допомога. Все нормально. Можеш телефонувати в будь-який час. Що я можу для тебе зробити? Я знаю, що ти перепродуєш речі. Я хочу продати меблі і 200 пляшок дорогого вина з витримкою у 10 років. На хвилину виникає мовчанка. Я чув про твою ситуацію з заповітом, нарешті відповідає. Скільки в нас часу? 2 тижні чи навіть менше. Добре, я наберу тебе завтра. Склади, будь ласка, поки список речей, які хочеш продати, та зроби їхні фото. Я кладу слухавку з відчуттям, що зробила все правильно. Поняття не маю, звідки він знає про коханку мого чоловіка, але добре, що він на моєму боці. Ще 2 години я роблю фотографії і записую речі у список. Час від часу поглядаю на телефон, але повідомлення від Олега так і немає. Дивно, що ще вчора я йшла від нього з думкою, що стосунки мені не дуже то й потрібні, а зараз він не виходить мені з голови. Я залізаю у ліжко і, не дивлячись на спеку, вкриваюся з головою. Проводжу рукою по шиї, грудях і животу. Шкіра покривається сиротами. Тіло пам'ятає, як він торкався мене. Спадає думка, що секс з Олегом був набагато кращим, ніж з тобою за всі 22 роки. Просто я не пробувала іншого і романтизувала тебе. Обнімаючи телефон і гладячи себе, я засинаю, і мені сниться, що це не в тебе, а в мене був коханець, і не один. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 11. Я прокидаюся від дзвінка телефона. З напівзаплющеними очима тягнуся і беру слухавку. «Аліно, о 7:45 Мирослав буде у тебе», – радісно кричить у слухавку Марія. «Хто?» «Привабливий блондин, який викликатиме ревнощів Олега». Киваю так, наче подруга мене бачить. Домовились. Кладу слухавку. Повідомлень немає. Зітхаю і потягуюся. Треба бігти на роботу, бо ж я тепер самостійна жінка. Я швиденько збираюся і одягаю білу майку з глибоким декольте і коротку бежеву спідницю. Єдине хороше, що є в житті без дітей – це гарна фігура і груди, які зберігають привабливу форму. Бризкаюся улюбленими парфумами і вилітаю на вулицю. Там на мене вже чекає авто, біля якого стоїть обіцяний блондин – Мирослав. Він простягає мені руку. «Аліна», – киваю я й потискаю його долоню. Ми сідаємо в машину, і я крадькома його роздивляюся. Красиве обличчя, схожий на Бреда Піта в молодості, блакитні очі, приємна посмішка. «Як вона вас вмовила на цю авантюру?» Сказала, що треба допомогти одній красивій жінці, а в мене слабкість до красивих жінок. Я ширіюся від задоволення. Слухати компліменти приємно. Увага інших чоловіків також. Шкода, що так багато років в мене цього не було. Ми під'їжджаємо до воріт притулку якраз в той момент, коли під'їхав Олег. Він вийшов з машини і закляк. Жоден мускул не поворухнувся на його обличчі. Він просто стояв і спостерігав, як я прощаюся з блондином. «Приїду за тобою о 5:00», – сказав голосно Мирослав, коли я вже йшла до офісу. Я повернулася і помахала йому на прощання. Потім пройшла повз Олега, кивнувши і привітавшись. А він ошелешено стояв і дивився на мене. «Отак тобі», – подумки радію, щоб не думав, що прям увесь такий красень незамінний. Підіймаюся на 2-й поверх, заходжу в кабінет. Тетяна кивком відповідає на привітання і окидає осудливим поглядом моє вбрання. Та мені все одно. Я 22 роки вдягалась як потрібно. Тепер буду як хочу. Я сідаю на стілець, вмикаю ноутбук і починаю перевіряти накладні на товари для тварин. Несподівано до нашого кабінету відчиняються двері, і на порозі з'являється похмурий Олег. «Аліно, а чому ви досі тут? А де мені бути?» – дивуюся. «Біля моєї машини. Якщо ви не забули, о 8:00 ранку ми їдемо годувати тварин». Він продовжує стояти, свердлячи мене поглядом. Я встаю з-за столу. Моя спідниця підскочила вище і тепер ледь прикриває стегна.
Повертаюся і помічаю, що Олег оглядає мої ноги, потім прокашлюється і зникає за дверима. Тетяна лиш махає головою. Сьогодні я її вперше бачу у жіночій ковтинці з вирізом, а не у чоловічій футболці чи светрі. Неспішно спускаюся сходами, виходжу з будівлі й сідаю у машину. Ви взагалі могли поїхати без мене. Оскільки вас вчора не було, то я вирішила, що ці годування не мають регулярного характеру. Боже, як офіційно. Ми взагалі-то перейшли на «ти». Забула? Відповідає він крізь зуби, коли ми виїжджаємо за ворота притулку. У вас 7 п'ятниць на тижні. Хто знає, що ви вирішите сьогодні? Поки ми їдемо, ловлю себе на думці, що розглядаю його руки, красиві, з довгими, наче у піаніста, пальцями. Олег паркується біля однієї з потрібних нам багатоповерхівок. Дівчинка Лесі несеться до мене, виваливши язика. Її очі блищать від щастя. Вона стає на мене своїми передніми лапами і намагається лизнути обличчя. Коли вона втікає, щоб поїсти, я відчуваю руки Олега на своїй талії. Він обіймає і притискається до мене, кладе голову мені на плече. Я завмираю. Хочеться обійняти його у відповідь, однак в голові чую поради подруги про те, що не можна бігати за ним, не можна показувати, що він мені подобається. Ця думка дивує, бо до цього моменту я не думала, наскільки сильна моя симпатія до нього. Він заривається носом мені в шию, нюхає мене. «Не хочеш сьогодні разом повечеряти?» «Можна», відповідаю байдуже. Він цілує мене у щоку і відходить до собак. Я не питаю його, чому він не писав і де був цілу добу. Він не запитує про Мирослава. В нас немає жодних обов'язків одне перед одним. Але може то й на краще, хоч якесь рівноправ'я. Я була у стосунках, де права мали на мене. В мене ж, як виявилося, не було жодних. Ми об'їжджаємо всі місця, де зазвичай годуємо собак. Майже мовчки. Лиш іноді я щось запитую, і він коротко відповідає. Коли вже їдемо в офіс, Олег бере мене за руку, але нічого не каже, продовжуючи слідкувати за дорогою. Він паркується у дворі притулку. Я виходжу з машини і поспішаю до свого робочого місця. Серце калатає, як скажене. Забігаю в кабінет, сідаю за стіл і втуплююся очима в екран, але насправді нічого не бачу. Сироти йдуть по тілу, коли згадую його гарячий подих на моїй шиї, руки на талії. Мій телефон вібрує, і це виводить мене зі стану трансу. Я беру його у руки і бачу повідомлення від Олега. «Сьогодні пропоную повечеряти на даху біля басейну. Візьми купальник. Або не бери, ми там будемо вдвох». Це що, він натякає на купання голими? Мені стає жарко. Тут так спекотно, відповідаю на здивований погляд Тетяни, яка спостерігає за мною. Я встаю з-за столу, підходжу до вікна і відчиняю його. Вдихаю свіже повітря і намагаюсь заспокоїтися. Що зі мною? Мені ж не 15, щоб так реагувати. Запросив мене чоловік, з яким я сплю, на зустріч. То й що? Буду я там гола. Тим паче, навмисне не називаю це побаченням, лише зустріччю. Поки що це не схоже на стосунки. З подивом розумію, що не впевнена, що хочу стосунків, бо вони в мене вже були 22 роки. Я хочу зустрічі, сексу. Мені подобається відсутність обов'язків. І водночас від думки, що він може спати ще з кимось, закипає кров. Я ще раз глибоко вдихаю і відходжу від вікна. Мій телефон знову вібрує. Серце підскакує аж до горла. Я швидко підходжу до столу і хапаю його. Однак цього разу отримую повідомлення не від Олега, а від Сергія. «Якщо ти вже все підготувала, я можу приїхати ввечері, щоб обговорити». Відразу ж погоджуюся. Його допомога – це зараз єдине, що може витягнути мене з ями. І лише коли відписуюся, згадую про Олега. Але ж ми нічого одне одному не винні. Він не вважав необхідним написати мені вчора, то чого я тепер мушу переживати. Відсилаю йому повідомлення. «Вибач, сьогодні не можу. Справи. Мені жаль, справді». І якби питання не було таким серйозним, я б не скасувала цю зустріч. У відповідь приходить коротке «ок».
Я кладу телефон назад на стіл і розчаровано стискаю губи. Весь день я думаю про продаж речей і майбутню розмову з Сергієм. Коли нарешті настає 17:00, я вскакую з-за столу, швидко збираю речі і лечу на вулицю, де на мене вже чекає Мирослав. Сідаю в машину і помічаю, що з вікна за нами спостерігає мій бос. «Додому?» – посміхається блондин. Я киваю. Куди ще? Поки це ще мій дім. Ми під'їхали, і я дякую Мирославу та збираюся вже йти, як він несподівано питає. «Аліно, а ти не хочеш повечеряти зі мною?» Секунду я здивовано дивлюся на нього. Мені стає смішно. Коли я жила з тобою, ти впевнив мене, що я вже нікому не потрібна, і на мене немає попиту. Але варто тобі було померти, як виявилося, що попит таки є. Я залюбки, але не сьогодні, відповідаю. В мене призначено ділову зустріч. В голові крутяться дві протилежні думки. Одна, що я не можу піти з Мирославом в інший день також, бо зустрічаюся з Олегом. А друга, я вільна жінка, яка все життя обмежувала себе і тепер може мати стільки чоловіків, скільки захоче. Я зрозумів, він бере мене за руку. Але якщо передумаєш, дай знати. Ти мені сподобалася. Марія казала, що тобі потрібна допомога, але вона навіть не натякнула, наскільки ти приваблива жінка. Кров прилила мені до щік. Я стараюся дивитися йому прямо в очі і посміхатися, хоча після довгих років з тобою хочеться потупити погляд. Якась частина мене все ще не вірить, що я красива. Прощаюся з Мирославом, заходжу до будинку і йду на кухню. Сідаю на стілець і нервово стукаю пальцями по столу. Сергій буде хвилин через 10-15. Заглядаю в холодильник. Там лишився лише сир після вчорашньої зустрічі з Марією. Дістаю. Приношу з підвалу пляшку червоного напівсолодкого вина. Відкриваю, наповнюю келих і з задоволенням роблю ковток. З дня твоєї смерті я стала багато пити. Або часто, або і те, і інше. Поки важко сказати. Та однозначно, вино допомагає мені пережити все те, що ти наробив, і в що мене вплутав. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 12. У назначений час приїхав Сергій. «Будеш?» – я запропонувала йому келих вина, коли він сів навпроти мене на кухні. Він кивнув, потім потягнувся до пляшки і, глянувши на етикетку, присвиснув. «А не слабо ти так пригощаєш. Список підготувала?» Я простягаю йому чималий перелік нашого з тобою спільного майна. Меблі, техніка, твій одяг, мої прикраси, що ти мені колись подарував, і, звичайно ж, 200 пляшок відбірного дорогого вина. Але часу обмаль. Через 2 тижні я виїду звідси і більше не матиму ні на що прав. Зрозумів. Він знову проглядає весь список і задумується. Я його не відриваю. Думай, Сергію, думай, тільки знайди вихід. «Я зможу тобі допомогти», – нарешті промовляє. Він пильно дивиться мені в очі, неначе сканує. «Ти змінилася. Погарнішала. Я шаріюся. Коли вже я перестану соромитися, що чоловіки роблять мені компліменти? Я завинив перед тобою», – додає. Я знав про його роман, що коли вперше побачив їх разом, відразу зрозумів, що і до чого. Попереджав Максима, що добром це не закінчиться, і що вона ще та штучка. Від його слів мені стає ніяково. Гіркий клубок, зітканий з образи, болю й горя, знову підкотив до горла. Я не хочу цього знати. Не хочу слухати про те, як ти будував стосунки з тою повією, яка тепер виганяє мене з будинку. Як ти водив її на побачення у дорогі ресторани, в той час, як я готувала тобі вечерю вдома. Я вже збираюся затиснути вуха долонями, щоб не слухати Сергія, і мені плювати, який це матиме вигляд. Однак наступні його слова змушують мене передумати. Я куплю все це в тебе за 90 тисяч, якщо ти погодишся. Я потім сам знайду покупців. Це буде моя відкупна перед совістю. В мене час на продаж є, а в тебе його вже немає. «Доларів?» – шепочу ошелешено. «А вже ж». По руках
Я кивнула. Тоді я завтра під'їду з грошима і бусом. Підготуй все. Ми ще трохи потеревенили і допили пляшку до дна. Коли двері за ним зачинилися, я почала бігати і стрибати від щастя. Від випитого я відчувала легкість та ейфорію. Раптом у двері знову подзвонили. Довелося спуститися, щоб відчинити. Думала, Сергій щось забув. Та, побачивши, хто там, відкрила рота від здивування. На порозі стояв Олег. У руках він тримав букет рожевих півоній. «Дозволиш?» Він посунув мене вбік і зайшов у двір. Віддав букет і озирнувся. «Запросиш у дім?» Я проводжу його всередину. «А хіба ми домовлялися про зустріч?» Запитую, як тільки за нами закриваються двері. «Хотілося дізнатися, які в тебе були справи. Дізнався? Бачив твої справи. Вийшов тут 10 хвилин тому. Я усміхаюся. Ревнуєш? В мене немає такого права». «Отож бо й воно», усміхаюся ширше і йду на кухню ставити квіти у вазу. Він прямує за мною. Помічає на столі пусту пляшку й 2 келихи. Щось роздратовано мугикає. «Що ти сказав?» «Нічого. А мене вином не хочеш пригостити?» «Не можу. Я його щойно продала. З цього моменту мені більше нічого не належить в цьому домі». Олег напружується. «В тебе проблеми з грошима?» «Можна і так сказати. Але не будемо про це. Чаю будеш?» Він киває. Я ставлю чайник на плиту і всідаюся навпроти. «То чого ти прийшов?» «Захотілося тебе побачити». «Побачив?» Він кивнув. «Тоді можеш йти». Олег мовчить і не відводить від мене погляду. Чайник починає кипіти. Я встаю, щоб його вимкнути. Він встає за мною. Обіймає мене ззаду і міцно притискає до себе. Засовує руку під білу майку. Його пальці ковзають під лівчик і стискають мої груди. Мені перехоплює подих. Я намагаюся відсунутися, але не виходить. Повертаюся до нього обличчям, і він цілує мене, глибоко засунувши язик мені у рота. Відчуваю слабкість. Низ живота стягується у вузол. Це буде вишукана помста тобі, бо тепер у мене буде секс з іншим чоловіком у нашому з тобою домі. Він бере мене на руки і несе до кімнати. Поруч біжить і гавкає невдоволена Лакі, в якої відібрали мою увагу. Вона ошелешено витріщається при вході, коли Олег безцеремонно закриває перед нею двері. Він знову цілує мене. Його язик зайняв весь простір в моєму роті. На мить відсторонюється. «То цей чоловік, який нещодавно вийшов від тебе, купує в тебе речі? Він не твій хлопець?» Я хитаю головою. «Добре. Що ж тут доброго?» Не погоджуюся. Він не відповідає, стягує з мене майку і бежеву спідницю. Цілує в шию, водночас розстібає лівчик. Я у відповідь знімаю з нього сорочку. Це так не схоже на мене. Але я вирішила, що це гра. Я більше не хороша, скромна і закомплексована домогосподарка. Зараз я красива жінка, яка любить увагу, чоловіків, інтим, яка почувається впевнено. А як би поводилася така жінка? Відповідь проста. Вона пробила те, чого їй насправді хочеться. Вона б носила таку білизну й одяг, які їй подобаються, заводила б стільки стосунків, скільки їй треба. Тож зараз я саме така жінка. Це гра, або ще один бік мене. Ми переміщуємося на ліжко. Його щетина коле мені обличчя й груди. Він проводить язиком по животу. Хрипкий стогін виривається з мого рота. Він закриває його поцілунком. «Добре, що ти прийшов», – шепочу я і бачу задоволення на його обличчі. Він обіймає мене міцно, притискає до себе, і залишок вечора тоне в наших стогонах. Вранці я прокидаюся від того, що Лакі лиже моє обличчя. «Та хто впустив тебе сюди?» Я намагаюся розплющити очі, озираюся. Олега поруч немає. Всуваю ноги в капці, йду на кухню, проте там його також немає. Я повертаюся до кімнати, щоб застелити ліжко і трохи прибрати. Сьогодні приїдуть за меблями та вином. Тож треба хоч до елементарного порядку привести будинок. Чому він пішов отак, не попрощавшись, думаю? Міг би залишити хоч записку. Мій погляд ковзає на тумбочку. Я завмираю. Підходжу ближче. От гівнюк. Там лежать гроші. Беру у руки і перераховую. $2000. Це що,
Плата за мої послуги? Чи я тепер офіційно утриманка?